Знищення 7 вибухонебезпечних предметів та нова купюра номіналом 1000 гривень. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Миколаївські піротехніки знищили 7 вибухонебезпечних предметів. 4 артилерійські снаряди калібром 76 міліметрів та мінометну міну 81 калібру знайшли жителі села Добре, що у Баштанському районі під час пошуку металобрухту. Викликали рятувальників. Піротехнічним розрахунком під час обстеження місця вибухотехніки знайшли ще 2 артснаряди калібром 50 та 152 міліметри. Знахідки підірвали. Нацбанку показали нову купюру номіналом 1000 гривень. Подробиці у матеріалі. На ній зображений вчений Володимир Вернадський, а на задньому боці – президія Національної академії наук України. За словами голови Нацбанку Якова Смолія, в обіг 1000-гривневу купюру введуть з 25 жовтня. Завдяки змінам, які сьогодні презентуємо, середня кількість монет на одного українця зменшиться майже вдвічі, а банкнот – майже на третину. Як наслідок, готівкові розрахунки та заощадження стануть простішими. Причина друга – економічна доцільність. З огляду на зростання рівня доходів і цін, в українців вже фактично відпала потреба в дрібних монетах і натомість з'явилася потреба в банкноті вищого номіналу, ніж 500 гривень. Зупиняє роботу в парламентській асамблеї Ради Європи українська делегація. Все через рішення європейських депутатів повернути Росію до складу парламентської асамблеї Ради Європи. Хто та чому так проголосував і як на повернення через 5 років відреагували у світі? Далі у матеріалі нашої колеги з ЮА першого Олени Близнякової. Нам доводиться сидіти тут разом зі злочинцями, які брали участь у кровопролиттях в Україні. Ми більше не можемо знаходитися тут, у цьому півколі. З такими словами українська делегація йде із сесії ПАРГІ. Так демонструє свою позицію щодо нічного голосування. У другій за київським часом більшість делегатів вирішили повернути Росію до складу асамблеї. А вже зранку Україна зупиняє свою роботу в цій структурі. На це має бути реакція. Поки що реакція української делегації така. Призупинення роботи на цій сесії, крім питань, де ми будемо оскаржувати повноваження російської делегації. Далі звернутися до Верховної Ради України, до президента, Міністерства закордонних справ України щодо вироблення позиції України щодо участі нашої держави в роботі Ради Європи. Втім, розповідає, на цій сесії Україна готова працювати щодо оскарження повноважень російської делегації. Зранку за це вже проголосували. Зокрема, промова голови української делегації Володимира Ар'єва ґрунтувалася на тому, що в складі російської делегації є депутати, обрані, зокрема, жителями анексованого Криму. Впродовж доби росіяни, хоч і перебуватимуть у залі разом з рештою делегатів, права голосу не матимуть. Рішення щодо того, чи будуть підтверджені повноваження росіян, ухвалять завтра, виступати ж їм не заборонено. Я хотів би почати з подяки нашим колегам, які працювали до пізньої ночі напередодні. І я вдячний всім їм, бо тут був діалог, а діалог – це те, що має бути в Раді Європи. Ми тут представляємо народ Росії. А це Петра де Сутен, бельгійська депутатка, автор резолюції щодо обмеження санкційних можливостей у ПАРГІ. Саме так Росія, яка була виключена ще 2014-го через збройну агресію в Україні та анексію Криму, повернулася в цей зал. Головний аргумент де Сутен – громадяни Росії не можуть отримати допомогу у Європейському суді з прав людини. За резолюцію проголосували 118 депутатів, проти 62, ще 11 утрималися. Червоним виділені країни, делегації яких у повному складі підтримали документ. Це, зокрема, Азербайджан, Франція, Туреччина. Жовтий колір – це країни, які частково підтримали проєкт, приміром, Німеччина і Вірменія. Проти резолюції виступили Україна та Грузія. Також більшість делегатів зі Сполученого Королівства і Польщі. Ці країни позначені зеленим. Речниця українського МЗС Катерина Зеленко каже, повернення Росії до ПАРГІ – це відкат назад. Ми за великим рахунком чудово розуміємо, що повернення країни-агресора за стіл переговорів аж ніяк не сприятиме припиненню російської агресії. І це не той інструментарій, який потрібно долучати. Росія розуміє мову сили. І тому саме використовуючи санкції, інструменти політичного тиску, можна досягти мети. Водночас очільник російського МЗС Сергій Лавров зауважує, повернення їхньої делегації – позитивне рішення. Важливо, що делегації, які проголосували за цю резолюцію, а їх, повторюю, була більшість, чітко заявили, що права, які повертають Росії, не можуть бути оскаржені. На рішення ПАРГІ президент Володимир Зеленський відреагував у Фейсбук, написав «розчарований», адже минулого тижня особисто спілкувався з президентом Франції Макроном та канцлером Німеччини Меркель.
Намагався переконати пана Макрона та пані Меркель, що повернення російської делегації до ПАРЄ можливе лише після того, як Росія виконає принципові вимоги асамблеї. Шкода, що наші європейські партнери нас не почули та вчинили інакше. Я вдячний українській парламентській делегації та дружнім національним делегаціям, які мужньо боролися до кінця. Нині ж у парламентській асамблеї Ради Європи триває таємне голосування за обрання віце-президента ПАРЄ. За квотою Росії на цю посаду висунули депутата Держдуми Леоніда Слуцького. Він від 2014-го перебуває у санкційних списках США та ЄС. Зараз слово моїм колегам з ранкового шоу «Новий день». Я ж з вами прощаюсь. Наступний випуск новин о 8:30.